українська мова та література, історія України і математика – найпопулярніші предмети у цьогорічних випускників. В області на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання зареєструвалось понад 8 тисяч охочих. Це менш ніж торік, кажуть освітяни. Та не тому, що поменшало абітурієнтів. Просто цьогоріч дійсні сертифікати минулого року. І це ледь не єдине нововведення ЗНО. Перше тестування відбудеться 23 травня. Випускників закликають не запізнюватись та не забути про документи, бо без них на сесію зась. Обов'язково до приділення при проходженні до пункту тестування повинен бути оригінал документу посвідчення особи та сертифікату. Без одного з цих двох документів абітурієнт не буде допускатися до пункту тестування. А з 9 і до 19 травня стартує реєстрація на додаткову сесію незалежного оцінювання. Щоправда, таким шансом скористатися зможуть не усі. Додаткова сесія проводиться для тої категорії дітей, які з певних поважних причин не змогли з'явитися на основну сесію. Крім того, якщо сталося так, що під час самої сесії, вже після закінчення термінів 19 травня, дитина не змогла прийти на основну сесію будь-якого з предметів, вона має можливість протягом 5 робочих днів подати заяву до Вінницького регіонального центру з проханням допустити її до складання цього предмету під час додаткової сесії. Та ще один пунктик, про який варто пам'ятати і на основній, і на додатковій сесіях – це так зване запрошення-перепустка. Вона є у кожного зареєстрованого учасника на його персональній сторінці. Її необхідно роздрукувати та прихопити на тестування. Та зробити це варто заздалегідь, бо торік в останній день електронна система просто зависла. Тетяна Пресикар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.